Вечір добрий. Говоримо про події п'ятниці. Сьогодні в випуску. Вишиваний марш Соборною. Подоляни року 2014-го. Визнання і нагорода. Гімназія номер 1. Перефарбування. Як журналісти Вінницький міст відкреативили. Вінниця уже почала святкування Дня Незалежності. Сьогодні Соборною пройшов парад вишиванок. До тисячі вінничан взяли участь у ході. Школярі, народні колективи, просто небайдужі городяни. Лише військові та правоохоронці були у формі. Вбралася в українську народну сорочку і наша Тетяна Орлова. Військові, міліціонери, спортсмени, народні колективи та вінничани у вишиванках. Загалом майже тисяча людей прийшли сьогодні центром міста. У Вінниці розпочали святкувати незалежність. А попереду колони – військовий оркестр та почесна варта. Разом з дівчатами у вишиванках хлопці в парадних одностроях несли прапор єдності. Знамена розміром 6 на 30 метрів пошили спеціально до 23-ї річниці Незалежності. Смертоносний град, з якого поливають наших бійців-сепаратисти, гвинтокрили та броньована техніка на площі Стуса мирно уживалися з народними промислами. Вінничани охоче оглядали і те, і інше. А дітлахи готували подарунки солдатам на буремний схід. Я робив малюнок, що прийшов солдат і дає мир Україні. Дівчина угощає його хлібом. Що це жена солдата, де його чекає, він пішов на війну воювати. Те, що незалежність, частина країни згадуватиме під грім вибухів, навіть подумати не могли, кажуть вінничани. Тому сьогодні всі мріють тільки про мир. Просимо Бога, просимо всіх святих, щоб матінка Божа, як би сказати, змилувалась над нашим військом, над нашими людьми, над нашою державою, щоб наші хлопці прийшли сюди. Вже здорові, щоб все це, знаєте, було вже дійсно парад такий святковий і на душі було щоб спокійно і весело. Це дуже хочеться. І що тієї війни у нас ніколи не було. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал Віта. Пам'ять загиблих правоохоронців сьогодні вшанували у Вінниці. До монументу міліціонерам-героям поклали квіти представники влади, родичі та колеги. Загалом у Вінницькій області за роки незалежності під час виконання службових обов'язків загинули 30 міліціонерів. Цьогоріч втрат вдалося уникнути. Щоправда, лише відносно. Калинівський спецпідрозділ «Ягуар» вже не відноситься до управління МВС, а там втрати є. Ягуарівці одним із перших загинули в зоні АТО. І скорботні повідомлення і досі надходять до їхніх родин. Я хочу сказати, що Вінницька міліція, і я особисто горжусь тими нашими працівниками, які знаходяться там, і які, незважаючи на не зовсім легкі і побутові умови, і, звичайно, ту ситуацію, яка є, залишаються вірними присязі і виконують честь у своїй обов'язок. Сьогодні відзначали кращих працівників Вінниччини різних галузей діяльності. Їм вручили статуетки та іменні дипломи. Є чим пишатися і нашому телеканалу, адже саме наша Ростислава Зарубінська визнана журналістом року. Хто ще отримав почесне звання, знає Ірина Дідух. З Тиврова до Вінниці отримувати свою нагороду приїхала Світлана Робакідзе. Матір дев'ятьох дітей визнали людину року в номінації «Жінка». У Світлани трійко своїх та шестеро усиновлених. Дітворі від року до 17. Це нагорода, мабуть, моїм дітям, швидше всього, тому що в мене їх 9. І я їм повезу, і хай вони знають, що вони в мене самі найкращі, самі-самі. Я ще в 10 років хотіла собі таку сім'ю. Я їй казала, що в мене буде 10 і 40 внуків. А журналістом року стала наша Ростислава Зарубінська. На телебаченні вона 18 літ. Емоцій не приховувала. Я хочу подякувати і присвятити цю нагороду людині, яка була наставником професії журналіста. Це Тетяна Костянтинівна Гречинська. Вона, до речі, була наставником небагатьох вінницьких журналістів, які відбулися в професії. Вона говорила про те, що журналіст завжди повинен бути особистістю. Він завжди повинен займати чітку громадянську позицію. Я її коли запитала, Тетяна Костянтинівна, а що потрібно робити для того, щоб
твій матеріал, твій сюжет був завжди цікавий. Вона говорила, його треба робити таким чином, ніби він останній у твоєму житті. На Вінниччині за досягнення в економічній, соціальній, науковій та громадсько-політичній діяльності цьогоріч відзнаки отримали більше 100 людей. Напередодні Дня Незалежності хотів би щиро подякувати всім. Вам, сидячим в залі, вашій особі, всім вінничанам, жителям Вінницької області за щоденний радий труд на благо вітчизни, на благо України. Відтепер імена цих людей з'являться на дошці пошани області. Їхні фотографії прикрашатимуть її до наступного року. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». А тепер про патріотів-школяриків. Україна єдина. Акцію під такою назвою вирішили провести учні Вінницької гімназії номер 1. Старий шкільний паркан. До свята вони взялися фарбувати і розмальовувати національною символікою та орнаментом. Одним з перших результат ініціативи бачив наш Вадим Потатуєв. Українська символіка замість старого графіті. Учні першого ліцею вирішили розфарбувати шкільний паркан у національному стилі. Батьки та вчителі ініціативу підтримали. Назбирали на фарбу більше 1000 гривень. Діти пообіцяли, роботу здадуть до Дня Незалежності. Не секрет, що, на жаль, учні іноді розмальовують не зовсім приємними написами або малюнками стіни рідної, коли вчителі починають шкодувати, що навчили їх писати чи малювати. Ось цей випадок якраз навпаки, підкреслює, що наші діти талановиті, що вони єдині, що вони патріоти своєї держави. Ну і ми недаремно, очевидно, працюємо і справились з завданням фахівців навчати і виховувати дітей справжніми людьми і патріотами. Кількаметровий паркан складається з секцій. Кожну розмальовують по-різному. Будь-то орнамент або символіка, усі об'єднуватиме національний мотив. Ось на цій стіні ми малюємо даний ескіз. Ми зробимо його в декоративному стилі. Тут він більше виглядає як вишивка, але ми його стилізуємо трошки. Але в цілому він буде приблизно такий самий. Ми малюємо спочатку крейдою, робимо контури, а після цього розмальовуємо акриловими фарбами. Грошей та часу вистачить лише на частину паркана, але акція довгострокова, говорять школярі. Тож до наступної річниці Незалежності планують розмалювати його повністю. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Вінницький центральний міст теж прибрали до свята. З нагоди 23-ї річниці Незалежності його пофарбували у жовто-блакитний, а радянські серпи і молоти замінили на герби України та Вінниці. За пензлі взялися журналісти, серед них і наша Марина Микитенко, тож вона знає більше, кому належить ідея. Вінницькі журналісти вирішили пофарбувати паркан центрального мосту у символічні синьо-жовті кольори. 21 серпня о 16-й годині на міст прийшло більше 30 медійників. Ідея додати мосту патріотичної символіки виникла у журналіста Романа Ковальського. Він і знайшов спонсора, який з власної кишені дав гроші на фарбу та решту приладдя. Щоправда, бізнесмен вирішив на цьому не піаритись. Організаційними питаннями займалися журналіст Юрій Басюк та Аліса Масловська. Нам наші комунальні служби, вони так все ретельно переміряли тут, що нам потрібно для цього. Ну, ми якби від самого початку мова йшла про те, що не повністю будемо фарбувати місто. Вирішили, що ми просто пофарбуємо перила і по боках оці колони. Цього ж дня вранці комунальні служби зрізали на колонах біля мосту радянську символіку. Коли ми почали говорити про те, що потрібно зрізати, то виникла ідея і дякую Сергію Анатолійовичу, бо він одразу поставив завдання. Подумайте, зробіть три зуби або зробіть малий герб міста. Змушувати працювати журналістську братію не довелось. Кожен, хто прийшов, за покликом серця. Кожен має сьогодні має довести те, що він дійсно українець. Нехай маленькою якоюсь справою, навіть не те, що він українець, а те, що він любить свою державу, він любить свою землю. І він душею, він кожним своїм рухом, кожним своїм кроком він поряд із тими хлопцями, які сьогодні там захищають, ну, в дуже жахливих умовах, да? Вони на війні. То ми, бодай так, ми покажемо, що ми з ними разом. Це класно, по-друге, це спільно з колегами, по-третє, вже так розмови були, що, мабуть, ще й підтримати ту людину, яка в Москві нафарбувала на самій високій висоті. Світлана Вишневська – головний редактор інтернет-видання «Вінниця ОК». До справи підійшла творчо. Ну, коли всі свої, то я вже зізнаюся. В мене страшна фобія висоти, просто страшенна. Але не прийти на цей захід я не могла і думаю, що українські квіти барвінки, які теж будуть в мене в кольорах прапора, то я думаю, вони теж картини не зіпсують.
До своєї акції журналісти висунули єдину, але непохитну вимогу – вона без політики. На часі виборчі перегони по виборах до Верховної Ради. І будь-які політичні партії намагаються використати будь-який привід. Ми не хочемо цього. Вінниця вже кілька разів доводила на День міста, на День Європи, що ми є місто людей, а не політичних партій. А Тетяна Вишневська не медійниця. Про акцію дізналася з соціальних мереж. Залишила хатні справи, прихопила півторарічного Тимурчика і на міст. Хочу, щоб дитина моя знала, що ми патріоти своєї держави. А трирічного Радомира привів тато. Щітку про всяк випадок принесли з собою. Радомирчику, тобі подобається фарбувати? Да. А ти любиш Україну? Да. За роботою журналістів на мосту застала ніч. А фарбувати ще треба другу сторону. На ранок естафету у медійників перейняли працівники торгової марки «Україночка». Вчора ми під'їжджали до ваших колег. Вчора ваші колеги-журналісти фарбували ліву сторону моста. Сьогодні ми приєдналися, приймаємо у вас естафету. Дуже вам дякую за те, що ви передаєте нам фарбу, яка у вас залишилась. З того, що сьогодні вранці ми об'їхали майже всю Вінницю. Фарбу знайти неможливо в зв'язку з тим, що всі мости фарбують. Це дуже приємно, дуже важливо. Ми вам дуже-дуже вдячні. Це дуже нам нагоді стало. Активістам роботи залишилося на декілька годин. Тож до Дня Незалежності Вінницький центральний міст виглядатиме патріотично. Міст фарбували Марина Микитенко, Ірина Камоен, Ростислава Зурбінська, Тарас Ліник та Вадим Інжиєвський. Телеканал «Віта». Ось такими подіями відзначився останній робочий день тижня. Всі глядачі, вітаємо з наступаючим святом Незалежності. Хочеться побажати зараз лише одного – миру нашій землі. Ну і традиційно про події міста говоримо вже о 19:00 в понеділок. Ну а зараз про погоду. Завтра у Вінниці та області синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі термометри покажуть від 12 до 16 тепла. В день плюс 17, плюс 22.